Куття – одна із найважливіших страв на Святвечір, який цього року багато тернополян відзначатимуть за новим календарем 24 грудня. Скільки коштують інгредієнти для куті у Тернополі, з'ясували журналісти Терену. Основний продукт для приготування куті – зерно. На ринку продають озиму і яру пшеницю. Літр першої коштує 20 гривень, другої – 30. Продавці радять купувати на кутю яру пшеницю. Вариться вона довше, але виходить розсипчастою. Важливий інгредієнт куті – мак. Ціна 200 грамів коливається від 30 до 40 гривень. Також до страви додають горіхи – 35-40 гривень за пів-літри, та родзинки – ще 25 гривень за 100 грамів. А яка кутя без меду? Головне з ним не переборщити. Літр солодкого продукту обійдеться в середньому у 120-140 гривень. Для куті продавці радять брати гречаний. Найбільше тут беруть гречаний, бо він має найбільше запах, він має колір, він має все. Але взагалі, загалом, в мене мед гарно розходиться через те, що у нас мед лісовий, він екологічно чистий. Світліший він трошки дешевший, гречаний вважається завжди найкращий і трошки дорожчий. Отже, щоб зварити кутю у Тернополі за підрахунками Терену, потрібно орієнтовно 137 гривень. Секретами приготування цієї популярної різдвяної страви діляться тернополяни. Люблять дуже кутю, люблять нас всі. Та, звичайно, як говориться, пшениця, а потім додається родзинки, мак. Відповідно, хто любить з медом горіхи, той самий-самий звичайний рецепт. Більше там нічого ми не додаємо. Люблю, варю кутю, дуже люблю. Я варю, знаєте, розчиняю її таким, сказати, компотом або вишневим, або наваром таким. Я дуже люблю узвар такий. Додаю, в мене тоді кутя. Багато меду, пшениці, пшениця само собою. Що там, мак, горіхи. Дуже люблю ковтю. Як такі звичайні, пшеничка, обов'язково мед, що там, мак, розинки не даємо, бо чомусь ми їх не знаю чого. А так, і потім оця, що називають узвар, юшка. Розбавляємо тією юшкою. А така виходить кутя. А любите її? Дуже любимо. І чекаємо, бо це раз в рік. Ну і це таке святкове, щось сім'я за столом збирається. І щоб діти наші і внуки наші, щоб вони це зберігали і пам'ятали, і любили. І щоб були здорові. І щоб наші хлопці верталися скоріше додому. Щоб мир був, щоб війна закінчилась. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.